Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні будемо говорити про археологічні дослідження. В нашій студії начальник Дніпровської експедиції Державного підприємства «Науково-дослідний центр охоронна археологічна служба України» Інституту археології Національної академії наук України Дмитро Тесленко. Дмитро Тесленко – начальник Дніпровської експедиції Державного підприємства «Науково-дослідний центр охоронна археологічна служба України» Інституту археології Національної академії наук України. Закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, аспірантуру та докторантуру Київського національного університету імені Тараса Шевченка, кандидат історичних наук за спеціальністю археологія, доцент. Хобі – шахи, танцювальний спорт. Улюблена страва – свіжі овочі та фрукти. Вітаю вас, Дмитро, в нашій студії. Доброго дня. Ми з вами зустрічались в цій студії навесні і тоді говорили щодо дослідження кургану в Новоолександрівці з такою великою історією. Про те, що тоді вже почали розкопки кровлеху, і вже на сьогодні археологічні дослідження закінчені. Абсолютно. І зараз, вже от буквально тиждень тому, депутат Дніпровської міськради Антон Лєжнєв на сесії Новоолександрівської сільради представив проєкт, як буде виглядати місце там, де були дослідження кургану. І, так би мовити, є пропозиція зберегти унікальний кромлех і перетворити його в туристичну родзинку регіону. Ви бачили, напевно, вже цей проєкт? Ну, звичайно, і так. І під час, так би мовити, створення цього проєкту ви чи були задіяні? Ну, ми консультувалися, звичайно. Як оцінюєте взагалі те, що побачили? Ну, чи є якісь пропозиції, чи рекомендації? Ну, це вже технічні, скажімо так, питання, тому що деякі з наших колег пропонують ще й створити навіс над цим об'єктом. Тобто це вже момент технічний. Замовник робіт, інвестори, вони дотримуються свого слова і працюють над музеїфікацією цього кромлеху. Якщо ми говоримо про перетворення цього місця на туристичний об'єкт, то будемо відверті, це вже туристичний об'єкт. І остання екскурсія там була вчора о 9 годині ранку. Ви теж були задіяні? Ні, я був на трасі Н-31, але наш фахівець Ярослав вчора провів екскурсію для студентів митної академії. Тому це вже туристичний об'єкт. Тут вже, як би там не було, ну, факт залишається фактом. Так, курган привернув вже досить таки велику увагу, взагалі не тільки українців, оскільки про курган писали в «Нью-Йорк Таймс». І починаючи від японських газет, теж японські кореспонденти виходили на нас, і в Японії теж виходили публікації, присвячені цьому курганові. Загалом, як вважаєте, коли ось така прикута увага до археологічних розкопок, це добре? Це дуже добре. Чому? Тому що коли люди отримують інформацію безпосередньо від фахівців, не залишається місця невігласам та шарлатанам, за великим рахунком, які користуються незнанням людей про реальні археологічні пам'ятки і намагаються використовувати громадську думку у власних інтересах. Тому це дуже важливо, і ми намагаємося бути якомога відкритішими для широкого загалу людей зацікавлених. Дмитро, от ви вже сказали, що над самим камінням, яке залишиться на місці кургану, так, ось саме цей кромлех, що думаєте зараз, чи взагалі фахівці пропонують зробити ташок, я так розумію. Це наші колеги, розумієте. Ну, в принципі, всі побажання, рекомендації враховуються. Там, це ж, за великим рахунком, ще не проєкт, це передпроєктна документація. От, тобто ще це... Ну, тут для чого це все ідея, робиться? Ідея, так би мовити, викладена. Ну, це вже ідея в реалізації, скажімо так. Для чого це все робилося? Для того, щоб врахувати думки людей.
фахівців, зацікавлених людей в тому, як вони віднесуться до цього проєкту і чи можна давати старт. Загалом, як ви бачите, яка реакція суспільства? Я не слідкую за реакцією суспільства, вибачте. Насправді є різні думки, але, як на мене, вже добре, що щось презентують людям, не просто кажуть, що щось там буде колись. Давайте подивимось на цю справу трохи під іншим кутом боку, кутом зору. Ми виконали свою роботу, виконали її професійно. Ми дослідили цей курган, і коли ми досліджували курган і починали давати стріми з місця події, коли ми весь процес розкопок кургану оприлюднювали, ми абсолютно відповідально ставилися до того, що наші ролики, да, наші всі включення прямі з кургану дивляться не лише широкий загал людей, дивляться фахівці. Фахівці – це археологи, ті, які розкопали не одну сотню подібних курганів. Тому ми абсолютно відверто, абсолютно прозоро проводили ці розкопки. Жоден з наших колег ніяких істотних зауважень стосовно наших робіт не зробив. Всі навпаки, наукова спільнота нас підтримала з усього боку. Ми виконали свою роботу. Інвестор, замовник робіт виконує свою роботу. Органи державної влади і уповноважені органи охорони культурної спадщини виконують свою роботу. Всі люди, які працюють, вони працюють адекватно. От, до речі, щодо того, чим займаєтесь зараз ви після розкопок кургану, ви складаєте науковий звіт. От, давайте розкажемо, так би мовити, перспективи, коли він, в принципі, сформується, що це взагалі за документ такий? Розумієте, це науковий звіт, це наукова праця, в першу чергу. Це велика за обсягом наукова праця, яка має бути проілюстрована. В науковому звіті відображаються всі етапи археологічного дослідження. Тобто це опис, це фото і це креслення. Тобто він складається з трьох таких от великих частин. У нас майже 100 креслень з цього кургану, різноманітних. Ці креслення, вони зрозуміло, що зроблені на міліметровому папері, і їх треба тепер перевести в стан… Цифровий вигляд? Ні, в стан графічної ілюстрації. Тобто в графічному вигляді має бути все, що зараз знаходиться на польових кресленнях. Подібні креслення, подібні ілюстрації, вони підтверджуються і доповнюються фотографіями. Ми з цього об'єкту маємо більше 90 гігабайт фотографій, над якими треба працювати, тому що вони, хто розуміє, вони в RAW-форматі, це треба з ними ще працювати. Потрібна обробка. Потрібна обробка кожного фото. Намагаємося в науковому звіті дати абсолютно вичерпну інформацію, щоб ніщо не пішло, ну, скажімо так, повз цей звіт. Це дуже велике за обсягом об'єм роботи, да? І окрім того, це досить відповідальна справа, тому зазвичай воно триває кілька місяців. Тобто після польових роботи і доробіт іде ось така скрупульозна така робота? Так, ну польові роботи, вони складають лише, ну, скажімо так, 10-20% того, що в майбутньому перетворюється на наукову працю, на науковий звіт. Паралельно з нами працюють інші фахівці. На сьогодні, наприклад, вже мені зателефонували, геологи готові до кінця місяця дати свій науковий звіт по камінню, яке входить в состав цього кромлиху. Тобто вони робили свої проби, вони робили шліфи, все це зовсім інша наука, геологія, і вони готові до кінця місяця надати нам вже свій звіт. В вересні підключаються антропологи, тобто вони теж будуть там кілька місяців працювати. Тобто це велика наукова праця великої кількості фахівців, кожен з яких відповідає за кожне слово в цьому звіті. Тому така от справа. Дмитро, ми сьогодні з вами ще запланували поговорити взагалі про археологію, як і про науку, і про археологів, які є неофіційними
так би мовити, чорними археологами. Ні, чорних археологів не буває. Не буває. Не буває. Тобто ось ці всі заголовки в медіа, це намагання так приєднатися до цієї справи. Насправді, як же ж називати тих людей, які роблять свої розкопки незаконно? Вони не роблять розкопки, розумієте? Пройти з металодетектором по об'єкту – це не зробити розкопки. Розкопки передбачають фіксацію кількох моментів. Особливо це стосується стратиграфії пам'ятки, тобто порядку нашарувань. Для цього знімається певна площа, залишаються контрольні профілі, і в цих контрольних профілях фахівці простежують, яка це пам'ятка, характер цієї пам'ятки. Скільки разів, наприклад, якщо ми говоримо про поселення, які в першу чергу знаходяться в центрі уваги копачів. Тобто дуже часто ці поселення багатошарові, і треба зрозуміти кількість шарів, тобто скільки разів це місце заселялося. Тому вважати це археологією – це просто некоректно. Тобто копачі – ось вірне формулювання, яке ви використовуєте. Ми інші формулювання використовуємо, не в ефірі буде сказано. Так, Дмитро, загалом, от чи дійсно ось ця інформація, ви підтвердите її, я зараз зачитаю її. Шукання скарбів і торгівля археологічними знахідками – це один з найприбутковіших бізнесів у світі. Україна не виняток. Ну, я не знаю, наскільки це прибутковий, тому що це вже, розумієте, це вже, напевно, проблема в масштабах держав. Тому що вони теж різні, вони там збиваються в зграї, виїжджають на пам'ятки. Але є люди, які просто ходять полем, що вони шукають в місцях, де взагалі немає археологічних пам'яток, це для мене дивно. Це проблема держави. Чому? Тому що з ґрунту, з археологічних пам'яток вилучається державна власність. І держава має законодавчо врегулювати це питання, прийняти такі законодавчі акти, які б діяли. Тобто ця система має бути дієвою. Це проблема держави, яку вона має вирішити, тому що йде злива антикваріату за межі держави. Не кажучи про внутрішній ринок, тут важко сказати. Ну, то, в принципі, це все досить просто простежити навіть в Фейсбуці. Навіть в Фейсбуці, на різноманітних сайтах, то спеціалізованих, то там можна уявити собі всі масштаби. Ну, наскільки... Тобто є спеціалізовані сторінки в Фейсбуці, там, да, де будь ласка, да, пошукайте, там. Продають чи купують. Ну, куди виїжджають, там, кілька разів там були посилання на нашій сторінці, там люди з цих копачів, вони там давали там якісь посилання, коментарі, ми заходили на їх сторінку, ну там все дуже просто, там просто фото того, що знайдено. Ну, це величезні обсяги, ну, це, ще раз кажу, це державна власність, держава має врегулювати це питання. А на сьогодні це взагалі не регулюється? Чи є якась відповідальність за те, що людина, наприклад, щось викопала? Є відповідні норми в законодавстві. Є відповідні норми в законодавстві, і, наскільки я розумію, вони не працюють. Значить, треба вводити... Тобто іншу. Вони є, це заборонено законом, ну, звичайно. Але ж вони не виконуються. Ну, виходить, що так. Держава має опрацювати законодавчий дієвий механізм, пов'язаний з цією діяльністю. Як можна зупинити незаконні розкопки в Україні? Як ви вже сказали, держава має регулювати, держава має не допускати цього. Ну, це питання до законодавчої влади. Законодавча влада має вирішити це питання. Не знаю, там в Прибалтиці, в одній з держав, вони просто прирівняли торгівлю зберігання антикваріату до торгівлі зберігання наркотиків. І одразу звідтіля вилетіла величезна купа антикваріату і все зупинилося. Ну, це їх досвід. У нас, наскільки я знаю, в Міністерстві культури та інформполітики там створюються відповідні зараз структурні підрозділи, департамент, інспекція з охорони культурної спадщини. Тобто тут така ситуація. Я сподіваюся на те, що... Зараз створюються, тобто якісь процеси йдуть? Ну, процеси йдуть, напевно... звичайно, да. Буде зміна? Напевне, буде зміни якісь. Ну, ми на них принаймні очікуємо. Тому що коли ми приходимо на розкоп там, на Решетилівській трасі, а там вже видовбано просто в розкопі.
Причому це, ми тільки вище, простежити неможливо. Поруч іде будівництво, поруч є велика кількість людей, це нікого не зупиняє. Ну, така от справа. Це є проблема, проблема має вирішуватися, ще раз кажу, на законодавчому рівні, щоб існував нормальний, дієвий, дієва схема, дієва процедура захисту спадщини. Тому що це питання держави, це власність держави, держава має її захистити. Які причини? От я, наприклад, готувалася, готуючись до ефіру, знайшла таку інформацію, що в Україні працюють всього приблизно 200 археологів, а для порівняння у Великобританії 4,5 тисячі. Тут цікаво. Це дійсна інформація? Ну, це дійсно, так. Коли ви приїжджаєте на Конгрес Європейської асоціації археологів, 1200 людей, з них 800 англійців. Ну, це так, для статистики. Mm-hmm. Інші з усього світу приїжджають, 400 людей з усього світу і 800 англійців. Та цифра археологів, які ви говорите, 4,5 тисячі, да, за даними. Ті 4,5 тисячі англійців, археологів, вони не працюють в полі. Вони не проводять розкопки. Насправді ситуація яка? В усьому світі нормальною практикою є те, що археологічні дослідження проводяться там, де будуються інфраструктурні об'єкти. Тобто там, де без археологічних досліджень вже не обійтися. Просто так, заради наукового інтересу, проводяться розкопки, які фінансуються винятково, ну, наприклад, ЮНЕСКО. От, всі археологи в Єгипті, вони реалізують проекти ЮНЕСКО. Вони фінансуються через ЮНЕСКО. В інших країнах більшість польових археологічних досліджень, наша країна в цьому не виняток, вони проводяться в зоні інфраструктурних об'єктів, залежно від замовника робіт, вони фінансуються. Це можуть бути державні служби, це можуть бути приватні інвестори, це можуть бути органи місцевого самоврядування. І тоді виникає потреба в археологах. Що, чим займаються, наприклад, англійські археологи? Абсолютна більшість з них проводять наукові дослідження в інститутах відповідних. Вони зрідка виїжджають лише в поле, а опрацьовують величезні обсяги матеріалу, які вже здобуті під час польових археологічних досліджень. Ну і от якщо ми повертаємося до кургану в Новоолександрівці, то велика кількість археологів буде саме опрацьовувати ті матеріали, які ми здобули під час розкопок. І причому не в одній країні. Ми домовилися з німецькими колегами, тобто в німецьких інститутах будуть фахівці, профільні фахівці проводити дослідження, наприклад. Антропологічні, так? Антропологічні – це що ми можемо собі дозволити, мається на увазі, в Україні є фахівці. Але є спеціалізовані інститути, які займаються радіокарбонним датуванням. Є спеціалізовані інститути, які займаються, наприклад, проблемами ДНК-аналізу. Причому тепер в полі зору цих дослідників не тільки кістки людей, але й кістки тварин, що дозволить, напевно, їм зробити певні висновки. Тобто більшість археологів в усьому світі в першу чергу займаються обробкою матеріалів і отриманням вже непевних результатів за допомогою там природничих методів, ну і так далі. Тому кількість археологів не означає кількість розкопок. Зрозуміло. От по прикладу кургану Новоолександрівського, загалом скільки людей працювало саме під час розкопок і скільки, наприклад, людей буде задіяно під час складання археологічного звіту? Ну, у нас є певний, у нас в експедиції є кістяк людей, які займаються саме графічним втіленням того, що ми знайшли, фотографіями, написанням звіту. Це у нас ядро експедиції, да, у нас фахівців достатньо для цього. Робиться первинна реставрація предметів. Причому вона робилася безпосередньо ще й на місці розкопок. Ми там певними препаратами ми обробляли речі, щоб вони не розпалися.
Це якийсь як експедиції, він працює завжди. Значить, залежно від обсягів робіт, до нас долучається ще певна кількість людей. Там на загал у нас в експедиції там до 30 людей працює під час польового сезону. Ми щиро вдячні нашим колегам, які приїжджали просто з великою зацікавленістю попрацювати на цьому кромлесі. Це навіть волонтери приїжджали. Ну, приїхали так? Наші ж колеги з Запоріжжя, це тема, яка їх дуже цікавить, і вони з нами попрацювали кілька після днів. Після такого суспільного інтересу було набагато більше. Ну, це там є такий колега Олег Тобольцев, його нова археологічна школа, вони приїжджали, їм просто було цікаво з нами попрацювати пліч-опліч. Якщо ми говоримо про підготовку звіту і подальші аналізи, то тут ми навіть не можемо спрогнозувати, скільки людей буде працювати, особливо в галузі точних аналізів, які будуть проводитися в Німеччині. Тут вже зовсім важко буде сказати, тому що я ж кажу, там цілі спеціалізовані інститути цим займаються. Дмитро, а взагалі, от ви сказали, що розкопки на Решетилівській трасі, ви вже побачили, що там до вас ось ці копачі вже пройшлися, і загалом втрачає наука, науковці дуже багато, так, через неврегульованість. Ну, я не буду повторювати стосовно там законодавчих цих моментів. Ще раз кажу, це не зовсім наша справа, це справа правоохоронних органів, в першу чергу, і так далі, виконання законодавчих актів. Значить, що ми можемо сказати до нас? До нас, да, там практично на всіх пам'ятках до нас вже побували. Тому що ми маємо багатошарові поселення доби бронзи раннього середньовіччя, на яких геть немає повністю кольорових металів. Великі площі ми знімаємо. У нас доба бронзи і немає кольорових металів. Це нонсенс, розумієте? У нас на одному з наших пам'яток ми дослідили садибу 18 століття. Це вже зовсім поруч, це козацькі часи, нема кольорових металів. Нема виробів з кольорових металів. Взагалі. А ми зараз в межах будівництва копаємо дуже великі площі. У нас по 4-5 тисяч квадратних метрів частини поселення, які входять в створ траси, що будується. І у нас от, на пам'ятках немає зовсім виробів з металу. Абсолютно. Причому я ще раз кажу, що це вже, ну, що втрачає від цього наука? Наука в першу чергу втрачає величезний комплекс знань, пов'язаних з металообробкою. Наука втрачає великий, скажімо так, потенціал стосовно датування цих пам'яток, тому що дуже часто саме речі з металів, вироби з металів, наприклад, доби бронзи, вони нам дають більш-менш чітку дату цього поселення, тому що різні типи знарядь існували в різні періоди, і з плином часу вони змінювалися. Цього всього ми позбавлені на сьогодні. Тому ми не отримуємо даних по металообробці, ми не отримуємо даних по датуванню. Ми не отримуємо даних по культурних зв'язках, тому що кожна металева річ, вона не обов'язково має бути виготовлена прямо там на місці. Ми не працюємо на поселеннях, де жили давні ливарники, да, і виготовляли ці знаряддя. Більша частина металевих знарядь, вона потрапляє на наші поселення з якогось металообробного центру, з якого ми не знаємо. Це неможливо тепер встановити. Десь це невелика частина інформації, про яку я говорю, яку ми втрачаємо через відсутність металевих знарядь. Через те, що їх хтось вилучив. А коли ми заходимо на сторінки в Фейсбуці, там фото якої знахідки, камради, я це знайшов, що це і скільки воно коштує, все. Ну, питання, я тут, думаю, зайві. Наприклад,
От є інформація така, що кодекс діяльності є кодекс діяльності Європейської асоціації археологів та кодекс професійної етики Міжнародної ради музеїв, відповідно до якого музеям заборонено одержувати об'єкти, коли є підстава вважати, що вони могли бути здобуті незаконним шляхом, або коли їхній власник відмовляється повідомити обставини знахідок. В нас яка ситуація? Ну, тобто в Україні... Де в нас воно в музеї не потрапляє, там ніхто музеї не потрапляє, там, тобто це, ще ні. Так, це йде на свій ринок і все. От. Це не йде в музеї. В музеї це потрапляє там раз відразу і... Потрапляє в музеї від вас, так? Від не обов'язково від нас. Ну, тут були такі файні хлопці там в межах нашої, там, в межах будівництва Н-31. Там люди прийшли і сказали, от дивіться, ми це знайшли. Показали нам місце. Ми виїхали туди, виявилося, що це два поселення, які були винайдені нашою експедицією, ще під керівництвом Володимира Андрійовича Ромашка, в 2006 році. Тобто люди пройшли з металодетекторами по двох пам'ятках, там поблизу села Клишнівка, вони пройшли. Одне місце нам показали, так, там дійсно дуже цікава пам'ятка, вона не знаходилася на обліку. Ну, ми відповідну документацію подали, звіт подали за минулий рік, там це поселення фігурує. Ну, ми знайшли отаке. Ось ми вам принесли. Ну, дякуємо, що... Зрозуміло. Тобто в Україні от саме варто правоохоронним органам працювати? Треба, не треба до правоохоронних органів спочатку. Спочатку має бути законодавчо оформлена система захисту державної власності, цього типу державної власності. Тому що після розкопок все, що ми знаходимо, воно автоматично стає державною частиною музейного фонду України. Це державна власність. Держава має законодавчо опрацювати механізм дієвого захисту своєї власності. А далі вже хто цим буде займатися? Спеціалізовані структури або правоохоронні органи? Це вже має знов-таки бути частиною цієї системи. Будемо сподіватися, що все ж таки зміни в законодавстві нарешті з'являться. Будемо сподіватися. І це питання врегулюють. Да. Дмитро, я знаю, що ви після того, як проводили розкопки минулого разу на Решетилівській трасі, після цього вже разом з Укравтодором створювали таку невеличку виставку-експозицію. Да. Ну, це зі службою автомобільних доріг Дніпропетровської області. Чи планується загалом ось якась виставка, наприклад, після того, як створите ось цей звіт археологічний по кургану, або ще одна виставка з службою автомобільних доріг, там, де будуть нові знахідки? Ну, чому ні? Суспільство взагалі... Ми відкриті. Ми вітаємо будь-які контакти, ми вітаємо ініціативу будь-яких подібних виставок. Якщо за результатами розкопок Новоолександрівки буде можливість організувати цю виставку, ми щиро будемо вітати цю ініціативу і зробимо все залежне від нас. В минулий раз служба автомобільних доріг була ініціатором створення ось цієї виставки, хто має бути ініціатором створення виставки по кургану в Олександрівці? Там, в принципі, якщо це... Значить, на сьогодні ми... Відповідне рішення прийнято кваліфікаційною радою щодо передачі цих знахідок, всіх артефактів, які знайдені на кургані в Олександрівці під час розкопок, вони будуть передані до музею Єврониського. Зараз тут закінчиться ця пора відпусток, так? Всі повернуться з відпусток, і ми нормально вирішимо це питання і по завершенні графічної фіксації фотографій всіх матеріалів, що ми знайшли, ми готові передати в музей. Я не думаю, що музей там буде проти організувати невелику таку експозицію стосовно робіт в Новоолександрівці. Тільки це треба підготувати відповідним чином. Тому що люди мають знати, ще раз повторююсь, якщо люди отримають інформацію від перших джерела, від фахівців, якщо люди побачать всі ці предмети, не залишиться міста невігласами-шарлатанами.
спекулювати на цьому матеріалі. Фейкам та додумуванням. Фейкам та додумуванням. Тут ще є один такий момент не зовсім приємний. Тому що за будь-яким фейком, пов'язаним з археологічними розкопками, за цією хвилею інформаційною, досить добре себе почувають якраз ті копачі, про яких ми щойно говорили. Тоді будемо все ж таки спостерігати за офіційною інформацією. Дякую вам, Дмитро, що ви сьогодні прийшли до нас в студію. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення!